Перші результати роботи за місяць часу призначення має новий прокурор Тернопільської області Петро Бойко. Підробка документів, викриття двох угрупувань з розповсюдження наркотиків та одержання хабара посадовцем. Найрезонансніші події у Тернополі, які трапилися за ці останні кілька тижнів. Маємо і деякі результати в боротьбі з кримінально-караною корупцією. Це одна у нас особа, посадовець фонду соцстрахування, при отриманні ним 20 тисяч гривень неправомірної вигоди від громадянина був затриманий. Значить, йому так само визначена застава 128, якщо я не помиляюсь, тисяч гривень, яку він вніс, разом з тим виконує покладені на нього на даний час процесуальні обов'язки. Значить, так само хотілося б наголосити, що на майно цієї особи накладено арешт. Загальна вартість такого майна складає близько 500 000 гривень. Прокурор зазначає, у роботі залишаються не менш важливі, тож називає їх ключовими, напрямки, на яких зосереджуватимуть увагу у цьому році. З незаконним гральним бізнесом, незаконним обігом пально-мастильних матеріалів, це їх позафіскальна реалізація на АЗС. Так само діяльність АЗС, які не мають відповідних законних підстав для здійснення такої господарської діяльності. Особлива увага звернута на протиправні дії в лісовій галузі. Не залишиться поза увагою так само і правовідносини у сфері надрокористування. Аби мешканцям різних районів Тернопільщини було якомога зручніше спілкуватися з керівництвом прокуратури області, цьогоріч планують впровадити особистий прийом громадян із застосуванням скайп-зв'язку. Відтак люди у разі незгоди з діями чи прийнятими рішеннями зможуть розповісти про це у найближчій районній прокуратурі завдяки відеоконференції.